Віктор Левченко, у вас більшість в парламенті. Знаєте, а коли і у вас свій президент, у вас свій уряд, у вас вся влада в ваших руках, прокуратура, міліція, все що завгодно. Ваша агітація повинна бути, це не оці от слова і обіцянки на п'ятий рік своєї влади, що ми плануємо зробити, а ваші конкретні справи, які ви вже зробили. Оце розказуйте, які закони ви прийняли, як ви покращили економіку, скільки ви створили робочих місць, як зарплати всі регулярно платяться, а насправді не платяться. А ви все не розкажете, ви розкажете, а от ми там приймемо якийсь закон, який дозволить робити там щось там і так далі. Я за себе сказав. Ну, ваша фракція і ваша партія вже давно в парламенті і давно при владі. І Віктор Янукович прем'єр-міністром був перший раз ще в 2002 році. І в 2006 році він був прем'єр-міністром. Ми в владі вже давно. А 4 роки у вас абсолютно влада. Були в парламенті. Вас... Я вам іскренне желаю, щоб ви теж були довго прекрасно. В парламенті. Так ви представляєте українців, дай Бог, пожалуйста, роботайте. Так от, це власне про те, що, що ви говорите, що ми будемо робити. Ви кажіть, що ви зробили, бо ви влада. Це опозиція може розказувати, що ми будемо робити, бо у нас немає більшості зараз, щоб прийняти закон. А ви маєте розповідати про свої досягнення. Оскільки у вас їх немає, ви розказуєте, що ви збираєтесь робити на завершення повноважень президента, який обрався на 5 років. Понимаете, так от, якщо у вас нет большинства, тоді давайте жити по європейським демократичним законам. Меншинство, подождите, меншинство подчиняється большинству. Ні, у вас не меншинству, у вас не подчиняється меншинству. Це демократія, це закони демократії. Ніхто нічого лучше ще не придумав. Може бути, це не ідеально, але лучшої моделі ви зараз, я ж кажу, маєте більшість в парламенті. Это 17-й год, когда агрессивное меньшинство навязало волю всей стране. Вы сегодня тоже повторяете. Послухайте, это же тирания, это путь тирании. В парламенті говорите тільки, нічого не робите. Ви ніяких корисних законів для людей не приймаєте. Ви приймаєте лобістські закони. Да ви год парламент блокируєте. Ви ж не даєте роботи. Ну, Зоя, що ви кажете? Блокируєте год. Ви скільки прийняли законів? Ви ніяких законів не даєте. Скільки ви прийняли? Розкажіть про закон про вікселя. Розкажіть про закони лобістські. Так ви за нього голосували. Ви що, знущаєтесь? За закон о трансферному ценообразуванні ви голосували. А при чому тут трансферне ценообразування для вікселів? Це різні речі абсолютно. Одинаковий закон. Ви голосували, комуністи не проголосували, а ви проголосували. Так от, питання полягає в чому? Питання полягає в тому, що, от, наприклад, відставка, вимога відставки Захарченка. Кажуть, що це нічого не змінить. Насправді це багато що змінить. Тому що міністр внутрішніх справ, який знаходиться на посаді, під час якої б'ють людей мирних, систематично і продовжують бити, попри все, які б'ють народних депутатів, це ніхто не розслідує, під район відділками міліції, коли б'ють журналістів, коли відбувається постійно терор проти людей, і цей міністр внутрішніх справ продовжує перебувати на посаді, це означає сигнал всій системі, що можна далі це робити. Ну, а якщо що буде його... Ну, не перебувайте мене, ну, я ж не перебував. Андрій, ну, давай... Стоп! Ну, пане Левченко, я не перебував вас, будь ласка. Прощення, так от. Закінчується зараз ця історія тим, що давайте ми не відправляти, бо все одно призначить іншого. Будь-який наступний міністр, він буде розуміти, що якщо він допустить те, що допустив Захарченко, він буде нести відповідальність за це. І це дуже важливо, тому що має наступити відповідальність за ці дії. Те ж саме з урядом. Це буде сигнал всім абсолютно, що от провал євроінтеграції і з чого почався Майдан, і все, що відбувалося після цього, провал економічний. Тому що уже уряд не намагається розказувати про покращення. Уже кажуть, економіка повністю зруйнована. Якби не оці от путінські гроші, які Україна отримала абсолютно на кабальних умовах, то взагалі би все би завалилося. І це нам розказують люди, які розповідали і йшли до влади на гаслах по покращення і про те, що вони супергосподарники, які вміють наводити економічний Андрій, лад я і так далі, і тому подібне. Прості, так само хочу... про місцеве самоврядування. От ми зараз чуємо, що треба, от пан колега Левченко каже, що треба розвивати місцеве самоврядування, давати громадам право там, да. І міліцію призначати. Да супер! Але ж партія регіонів, яка розказувала про, яка власне назву свою якби декларує, що це партія, яка хоче розвивати якби регіони і місцеве самоврядування. Найбільше знищення місцевого самоврядування, зокрема в місті Києві, в інших обласних центрах, ну, де мерів немає. Тоді влада комуністи діяли те ж саме. Рушили пам'ятники, унічтажали. Не мутайте гріш несправедним. Ленін – це є терорист, це є людина, яка втопила в крові мільйони людей. Для многих Бендера – враг, для многих Бендера – терорист. Ленін – це людина, яка прийшла в Україну війною, який ніколи даже ще в Україні навіть не був. Який був міжнародним терористом, який створив державу, яка знищила мільйони громадян. І не може, і немає права. Бачите, не було Леніна, не було б України. Це говорить депутат українського парламенту на 23-му році. Ну про що можна говорити? Слухайте, ну про що ми говоримо? Ленін – це людина, яка знищила незалежну Україну. Друзі, давайте, тему Леніна закрили. Ні, просто я закінчу останнє. Я шкодую, що ви хочете. Друзі, давайте, чекайте.
давайте про парламент. Кожне запитання про місцеве самоврядування. Сьогодні на будівлі приміщення Київської міської держадміністрації з'явився величезний портрет Степана Бандери. Давайте подивимося, як це виглядає. Я з великою повагою ставлюся до цього українського героя. Але, пане Андрію, для чого це робити в Києві, який достатньо неоднозначно ставиться до ролі Степана Бандери в українській історії? Ось так тепер виглядає Київська міська адміністрація. Якщо я не помиляюся, то ще на всій правій колоні зараз написали Бандерштат. Ні, свастики там немає. Це... Що це за знак? Зараз Андрій розкаже, це не свастика. Ну, дуже похоже на свастику. З якою метою? Це дуже схоже на провокацію. В такій нестабільній ситуації це може призвести до непередбачуваних наслідків. Насправді є революційна ініціатива МАЗ. Тобто, і це по-перше. По-друге, зараз там висить, от конкретно зараз, я там був буквально перед тим, як їхав до вас, зараз на цьому ж місці висить Тарас Шевченко, такий самий портрет. Та буде вивішуватися час від часу портрети героїв України, і абсолютно нормально, нічого тут такого немає. Це абсолютно нормальний процес. Тим більше, що ми знаємо, що через буквально кілька днів буде 85 років із заснування Організації українських націоналістів. В 1929 році це відбулося. Зокрема, можливо, саме в Київраді ми будемо проводити читання і лекції з цього приводу. Тому якби це як елемент підготовки. Це, я ж знову ж таки кажу, це нормальна галерея героїв української нації. Зараз там Шевченко, можливо, інші дні, інші будуть герої висіти, які особлюють боротьбу за незалежність України. Так тоді влада... Комуністи робили те ж саме, рушили пам'ятники, уничтожали. Не мулутайте гріш несправедним. Ленін – це є терорист, це є людина, яка втопила в крові мільйони людей. Для многих Бендера враг, для многих Бендера терорист. Це людина, яка прийшла в Україну війною, який ніколи навіть речі в Україні навіть не був, який був міжнародним терористом, який створив державу, яка знищила мільйони громадян. І не може, і не має права. Бачите, не було Леніна, не було б України. Це говорить депутат українського парламенту на 23-му році. Про що можна говорити? Слухайте, про що ми говоримо? Ленін – це людина, яка знищила незалежну Україну. Треба було це робити 4 роки, а не красти гроші і бюджет дерибанити. Оце от треба було робити. І сьогодні не було би... штампи, Андрій. Це не штампи, це реалії нашого життя. У нас штампи, а у вас це дії отакі. Немає більше чого сказати. А що говорити, що за цього не треба бюджет зараз? Якщо ви маєте більшість в парламенті, розказуєте... Ви маєте більшість в парламенті, розказуєте про свій план. Ви знаєте, по-перше, Анатолій Гриценко не був керівником і не входив ніколи. Він був третій номер виборчого списку Батьківщини. Все ж таки був знаковою фігурою. Але в Майдані і в тих подіях, які відбувалися, відбуваються, роль Анатолія Гриценка була виключно в тому, що він в інтернеті постійно, і не тільки в інтернеті, так це зараз називається, займався тролингом опозиції. Безумовно, рано чи пізно це повинна була ситуація дійти до якоїсь логічної межі, і, власне, вона дійшла. На жаль, тому що все-таки дуже неприємно, коли такі подібні ситуації виникають, але, власне, Анатолій Гриценко, якщо йому щось не подобається, він вважає, що треба якось по-іншому, йому не подобається, як там Майдан організований, то він би мав би показати власним прикладом, як це треба робити. І чомусь я, наприклад, з першого дня Майдану постійно там, але я Анатолія Гриценко бачив кілька разів, і переважно тоді, коли він виступав. Чомусь, коли там, наприклад, на штабних якихось речах, він абсолютно не брав жодної участі, тобто не видно його було і не чути. Тому, звичайно, от така ситуація, вона є прикра і неприємна, але ця ситуація є логічним наслідком бездіяльності і, по суті, якби свідомої позиції на розкол. Так от, питання якраз стосовно цієї ситуації щодо того, що депутат, виявляється, не повинен займатися політикою, там він повинен займатися виключно комунальними питаннями. Слухайте, якраз депутат – це перш за все є законотворець, це є перш за все парламентар, який представляє інтереси всього народу. Перш за все. Да, другий момент, якщо він є мажоритарщик, він представляє інтереси певної громади. Але, знову ж таки, як законодавець, а не профанується це до рівня виключно законотворець. Я переконаний, що в будь-якому випадку політична криза в Україні, вона не вирішиться просто тому, що хтось думає, що він її може перечекати в Межигір'ї і якось воно само собою розсмокчеться. Вона буде тривати і буде посилюватися, хоче цього хтось чи ні, до тих пір, поки людей реально не почнуть чути і не виконувати їхні вимоги. Якщо їх не будуть чути,
то наростатиме революційне протистояння. І мені здається, що сьогодні саме влада своїми недолугими діями працює на розкол. Зокрема, остання оця от ситуація з відвертим брутальним тиском на церкву, в даному випадку греко-католицьку церкву, це ніщо інше, як просто провокування розколу. Я не знаю, це ФСБ робить, чи що це робить, чи вже українська влада це просто філіал Кремля. Дякую. Але це праця на розкол України.